Благодійна організація «Волонтери» оголошує збір допомоги на передову. Ніхто, крім нас, цю війну не зупинить. Хтось на передовій, а хтось забезпечуючи міцний тил. Але тільки разом ми – сила. Благодійна організація «Волонтери» на чолі із Романом Кушнірем, спільно із волонтером, головою Львівської обласної ради Олександром Ганущиним, проводять підготовку до чергової уже 23-ї поїздки на Схід та оголошують мобілізацію домашніх гостинців для наших героїв. До 20 серпня. Є нагода передати у зону частинку своєї турботи. Пункт збору допомоги. Місто Броди, вулиця Стуса, 6-1. Благодійна організація «Волонтери». Додаткова інформація за телефоном 096-619-2021. Повторюю ще раз 096-619-2021.